Заїжджайте, будь ласка, в Боярки, вас тут похоронять по першому разу. Запах розділений, як запах, ідіть сюди понюхайте. І ви такими вашими... Мітинг против ритуального дома. Ну що це, ну, в центрі міста і ритуальний дом, це ж серйозно. Тут хай кладбище двигається, там є місце. Це ж лице міста, і ви тут устроїли. Ми вас похоронимо, кладбище у нас повне комплекс. Так і тут ми відкрили салон європейського формату, де продається дуже якісна продукція. Треба було согласувати з міською радою. Покажіть ваше согласування з міською. Ми покажемо, приходьте. Всьому міру ритуальні услуги знаходяться, ну, на тихих вулицях десь. Ви поїздите по Європі. Не надо мені. Грубий запах навіть стоїть. Конкретно по збору підписів проти вашого ритуального дому. Це робив національний корпус. Національний корпус це робив не зі своєї ініціативи, а з приводу того, що в штаб обратились люди. Обратились місцеві мешканці з тим, що їм не подобається оте таке сусідство. Він може за собі розпочати дії частного підприємства. Ну я не розумію, так? Тобто не хочуть вони, кажуть, дивитися на гроби, на кришки гробів, які вони бачать зі своїх окон, ось ці вікна. Я не знаю, миють там трупів, не миють, були вони там, не були. Це не важливо. Важливо те, що воно є незаконно, і люди, як ви бачите, всі проти. Вам пропонували якесь інше приміщення? Ні, не пропонували, не дають можливості тут працювати. Мало того, нам перешкоджають працювати. Національний корпус стоїть за людей. Тобто можна довго друг друга обвинувачувати в яких там корупційних схемах. Є вони, нема, це доводить суд. Але люди проти. Там сюди, щоб з Києва приїхала ваша фірма. У нас свої тут є фірми. Нам не треба. Які недостойно обслуговують. Дуже нам не треба. Не буде тут трубарні. Не буде. Сьогодні мало, завтра буде більше. Ласка, не розпочуйте якось стосовно того, що тут не знаходиться. Це протизаконно. Ми маємо просимо закрити. Це незаконно. На сьогоднішній день наша ритуальна служба. Не треба нам вашої ритуальної служби. Послухайте, не сложно кричати. Она делает бесплатные перевозки. Не надо, не надо, не надо, не надо. Доставка у них бесплатная. Это неправда. Доставка у них стоит денег и немало. Есть люди, которые уже готовы написать жалобу. Сегодня собрались. Я ще раз... Те, що тут трупи миють, те, що тут трупи привозять, це неправда. Це неправда, я ще раз кажу. Я прошу всіх присутніх зайти і подивитися, що знаходиться в салоні. Та воно стоїть, що там воняє трупами, воно воняє. В центрі міста ставить мух. Ми таке кажемо. Дякую, дозволу, ніхто нічого не дивиться. На межі построєно раз. Це перше. Це не до мене. Обслужувати Восточинський район, їм не вигідно просто доставляти на бальзамацію к себе туди, в центр Києва. Ми вам покажемо не одно, а несколько обращень людей з Києва-Святошинського району. Району. А при чому тут райони Боярки? Працівники Боярки. Боярки знаходиться єдина на весь район лікарня, яка приймає людей. А куди ви гроші діваєте? Чи ви взагалі їх не виділяєте? Закопуємо в рекламний ритуальний дім спокій. Сміття перед входом. Сміття це ви висипаєте кожен день. А посмотрите, що ти зробив? Як це Смірнову? Мирослава, я так понимаю, що якраз мене звинували в корупційній дії. Рубін сказав, що ми не проти, нехай нам ведуть план. А, ні, вони не хочуть. Ми його визвемо обов'язково, ми назначимо час. Він сам по себе, я була на сесії. І він що зробив? Він не проголосував. А він не проголосував, ні. Він воздержався, правда? А чого? Тому що у вас тут одні схеми, розумієте? От і все. Не лякайте мене міністерство. Я не лякаю, я там працюю, я хочу вас допомогти. Будь ласочка, що ви тут робите? Ви вчиняєте корупційні дії, проштовхуєте діяльність незаконну? Це метушник, оце є ділянка. На межі стоїть от цей ритуальний дом, це раз. Він два роки, півтора роки, цей самий Ргуненко, служить там, два роки. Його немає защититися. Як це може морг бути на цьому, на ділянці, де вирощується капуста і борг? Я думаю, що власники ритуального дому приймуть рішення, як діяти далі.